Реабілітація за допомогою книги. У місті запустили соціальний проект під назвою «Подаруй лікарні книгу». Він передбачає створення на базі міських лікувальних закладів невеличких бібліотек. Адже література, переконані ініціатори, дає можливість хворим відволіктись від своїх непростих буднів та подарувати необхідні позитивні емоції. Така ідея з'явилася в Ігора Равренчука після того, як у нього діагностували онкологічне захворювання. Саме в обласному онкодиспансері чоловік познайомився зі священником, який і наштовхнув на таку ініціативу. Є досить гарний священник Іван Дмитраш. Він зробив практично в кожному відділенні терапевтичного корпусу такі літературно-релігійні кутки, тобто ікона і полички для книжок. Довший час ці полички були порожні, і лежачи там в лікарні зародилася така ідея, такий соціальний проект. Кожен охочий може долучитись до проекту, пожертвувавши у фонд одну чи декілька книг. Їх приймають практично у всіх міських бібліотеках, а також на першому поверсі міської ради у кабінеті 108. Наразі, запевняють організатори, зібрано вже більше 500 друкованих видань. Серед них є багато художньої літератури, різноманітних посібників, а також дитячих творів. Кажуть, вже зовсім скоро лікарні Івано-Франківська отримують свої книжкові кутки. Ще раз місяць всі зібрані книги ми посортуємо, і кожна бібліотека так само їх привезе, і ми віддамо закладам медичним. Десь в планах дитяча міська лікарня на Чорновола, обласна лікарня, фтизпульмонологічний дитячий диспансер на Матейки, обласна дитяча лікарня. Тобто, насправді, велика кількість місць, де би ми хотіли ці книги дати. Організатори проекту закликають івано-франківців привносити багато різнопланової літератури, яка буде цікава людям будь-якого віку. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.